Наш ранковий гість Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради з промислової політики і підприємництва. Доброго ранку. Вітаю вас. Як ми бачимо, земельну ділянку отримати нині практично неможливо. Не тому, що землі стає все менше, а тому, що є велика корупційна складова. Я хотів би отримати земельну ділянку і стати мільйонером після 2018 року, коли, можливо, знімуть мораторій на продаж. Отже, у мене два запитання. Наскільки зараз можна подолати цю корупційну складову і як це зробити? І як ви думаєте, чи які зараз настрої у Верховній Раді в 2018 році зняти мораторій, чи все-таки його продовжити? Дякую за запитання. По-перше, для того, щоб навести лад в цій сфері, фракція Радикальної партії пропонує провести повну інвентаризацію всіх земельних ресурсів країни, всіх лісових ресурсів країни, водних ресурсів і також копалин, в яких видобуваються відповідні корисні елементи. Це потрібно для того, щоб розуміти, чим володіє народ України. Але одна справа, коли це зафіксовано в Конституції, інша справа, коли ми бачимо на практиці це не так. Тоді ми побачимо реальний баланс власності в країні. Це перше. Друге, я думаю, що мільйонерам, ті, хто захочуть продати свою землю, вони, на жаль, не стануть, тому що земля коштує дуже мало. І, по суті, сьогодні українські фермери, українські селяни, які живуть і обробляють цю землю, вони не мають коштів не тільки, щоб розширити свої наділи і купити додаткову землю, а навіть, щоб купити пальне для того, щоб побудувати якусь додаткову агропереробку і так далі. Тому сьогодні головний напрям реформування сільського господарства має полягати не в продажу сільськогосподарської землі, а має полягати в забезпеченні здешевлених кредитів для села, в податкових стимулах для кооперації, в спеціальних умовах для того, щоб на селі розвивалася переробка. Нам треба йти за європейською моделлю розвитку, а не за тією моделлю аграрно-латифундистською, яку сьогодні нам намагаються нав'язати. Подивіться на Польщу. Там майже 1,5 мільйона фермерських господарств, і 75% з них володіють земельними ділянками менше 10 гектарів за площею. Подивіться сьогодні на українські так звані аграрні господарства, які мають в користуванні іноді сотні тисяч гектарів. Люди з того нічого не мають. У нас є приватні господарства. Приватні господарства. По 10 гектарів. І навіть сьогодні, подивіться, рекордний врожай, 66 мільйонів тонн зернових, які отримала Україна. Що від того отримало українське село? Саме для того, щоб це виправити, фракція Радикальної партії, ми зареєстрували в парламенті проект змін до Конституції, до 41 статті Конституції, який передбачає, що основою аграрного ладу в країні має стати фермерське господарство. І цю нашу з Олегом Ляшком ініціативу підтримали 175 колег народних депутатів. Тобто, дивіться, земельне питання, воно, в принципі, буде ще до 2018 року, тоді вирішиться питання, зніметься мораторій чи не зніметься, чи стане земля товаром, але, в принципі, це питання буде так само на слуху і в інформаційному просторі, як і медична реформа, яка зараз от на часі, її розглядали буквально позаминулого тижня, здається, так, у Верховній Раді, і в першому читанні ухвалили один законопроект, 227 голосів, але дуже багато суперечностей є. От ви як бачите цю медичну реформу, чого там не вистачає? Ну, насправді, наша партія не підтримує урядову медичну реформу в тому вигляді, як вона запропонована. А чому саме? Адже те, що вони пропонують, це, по суті, зняття фінансових гарантій для пацієнтів, це переведення на платну медицину всліпу, коли невідомо, скільки має платити пацієнт по тих чи інших хворобах, скільки конкретна держава покриє по тій чи іншій хворобі. Більш того, без оплати в касу, згідно закону, пацієнти не зможуть прийняти лікар взагалі по дуже великій кількості хвороб. Тобто це не те, що сьогодні потрібно українській державі. Примусовий перехід на платну медицину. Потрібно, по-перше, зберегти існуючу мережу лікарень, підняти їх матеріально-технічний стан, забезпечити нормальну заробітну плату лікарів. Для того, щоб це зробити, потрібно, щоб запрацювала українська економіка і промисловість, щоб ми жили не за рахунок подачок Міжнародного валютного фонду, а за рахунок власного виробництва. І щоб досягнути цього, якраз ми запропонували антикризовий план розвитку економіки, з яким публічно звернулись до президента, прем'єра, голови Верховної Ради. І цей план передбачає абсолютно конкретні ініціативи, за рахунок яких підвищити рівень фінансування
фінансування і освіти, і медицини, і в тому числі зарплати і пенсії. А для цього потрібні промислові закони. Це і ті закони, які вже сьогодні діють, заборона експорту лісу-кругляка з України, це підвищення мита на вивезення металобрухту з України, це створення в Україні індустріальних парків, це запровадження спеціальних умов безмитного і безподаткового ввезення виробничого обладнання в Україну для того, щоб зняти податки з промислових інвестицій. Тобто все це потрібно для того, щоб змінити економічну траєкторію України і зробити так, щоб власна економіка запрацювала. Без цього всі інші реформи, в тому числі пенсійна і медична, вони будуть або просто бачення будуть створювати, або будуть робити гірше. Чому? Тому що вони фундаментально спрямовані на економію бюджетних ресурсів. А неможливо через економію забезпечити кращу якість медицини, неможливо забезпечити належне пенсійне забезпечення громадян. Тільки власна промисловість, власна економіка, яка працює так, щоб українці мали роботу, щоб українська сировина ставала готовою продукцією у нас в країні, і ми експортували те, що коштує в 10 разів більше. Ви візьміть, один кубометр лісу-кругляка коштує $50. Продукція з лісу-кругляка, фанера, коштує, наприклад, $300. А коли ми беремо меблі, це вже понад $1000 за кубічний метр кругляка. А скільки, до речі, зараз сировини продаємо і скільки зараз продаємо товару? Я вам дам для порівняння, щоб просто ви отримали цифри. В Польщі при однаковій площі лісів з Україною поляки роблять зі своєї деревини продукції на $25 мільярдів США на рік. Україна робить усієї продукції і сировини і готової на $2,5 мільярда. Тобто в 10 разів менше. Ви можете собі це уявити. Тому мораторій – це перший фундаментальний крок. Другий крок – це створити податкові стимули. Третій крок – це те, що сьогодні ми розробляємо закон про прозорий ринок деревини всередині країни для того, щоб ліквідувати ті корупційні схеми, які існують. Тобто потрібен комплексний підхід до розвитку промисловості, бо він дозволить подолати той шалений розрив в рівні доходів, які існує. От подивіться на нашу економічну траєкторію в порівнянні з Євросоюзом. Оце ВВП на душу населення в Євросоюзі, тобто рівень розвитку економіки, який визначає зарплати, пенсії, в тому числі якість медицини, освіти, науки і так далі, і обороноздатність країни теж. А це траєкторія України. У нас, я бачу, $7,5. В 5 разів розрив, більш того, на жаль, він збільшується. Тобто от справжня євроінтеграція – це коли ми будемо скорочувати цей розрив, і це можливо тільки через розвиток власної промисловості і економіки. Давайте будемо скорочувати цей розрив разом. Ми – журналісти, і ви – депутати, і наш весь промисловий комплекс, і чиновники. Дякую, що завітали до нас сьогодні зранку.